Елена Скумбрия-Зеленская приказала европейцам не уставать от войны, потому что она тоже устала находиться в Европе. Душераздирающее видео. Проникнитесь вместе со мной. Дуже складно чути, що хтось втомився, коли ти знаходишся в країні, яка в війні. Ну, це ганебно, насправді. Уявіть, друзі, як втомилися ми. Втомилися від війни, не перебуваючи в безпеці, знаючи, що кожного дня твоє життя може обірватися. Насправді це так. Давайте будемо обережніше казати про те, хто втомився, а хто не втомився.